Унікальна сушарка для народження лісу. У Руській Поляні працює особлива шишкосушильня для заготівлі соснового насіння. Про це інформує «П'ятий канал». 70 років тому її збудували тамтешні лісівники. Нині механізм оновили і запустили в роботу. За один раз лісівники переробляють 700 кілограмів шишок, натомість отримують 7 кілограмів насіння. А от місячна обробка сягає до 25 тонн шишок. Також є можливість заготовити насіння для створення соснових плантацій. Додам, цьогоріч лісові фахівці планують заготовити 120 кілограмів соснового насіння. Мовляв, цього вистачить, аби поновити десятки гектарів насаджень сосни.